9 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Президент Петро Порошенко викликав силовиків для доповіді у зв'язку з пожежею на військових складах на Чернігівщині. Уряду доручив надати усю необхідну допомогу людям. Вибух на технічній території 6-го арсеналу поблизу міста Ічня стався о 3-й ночі. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Наразі інтенсивність вибухів 2-3 на секунду. Про постраждалих інформації немає. Рятувальники, поліція та військові розгорнули оперативний штаб з ліквідації надзвичайної події. Вже почали евакуювати людей. На місце виїхали начальник Генштабу ЗСУ та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Зорганізована евакуація на населення з зони можливого ураження. До евакуації залучено автотранспорт. На цей час евакуйовано близько 10 тисяч осіб. Крім того, закритий повітряний простір у радіусі 30 кілометрів та рух залізничного та автомобільного транспорту призупинено. До місця події направлено 220 чоловік особового складу і 60 одиниць техніки, у тому числі 21 піротехнічний розрахунок загальною чисельністю 105 чоловік та 39 одиниць техніки. По команді керівництва був піднятий весь особовий склад Ічнянського відділу поліції. Також найближче до Ічнянського району відділи та відділення поліції також весь особовий склад направлений до Чинянського району. На даний час виставлені пости, проводиться евакуація. Керівництво знаходиться на місці там. Військовий склад Міноборони поблизу Ічні – один з найбільших в Україні. Розташований він на площі у 400 гектарів на території військової частини. Тут зберігаються боєприпаси, міни, артилерійські снаряди, вибухівка. Частина з них давні і підлягають утилізації. За даними місцевих ЗМІ, деякі зберігалися просто неба на відкритих платформах. Поблизу арсеналу 19 населених пунктів. Вони можуть потрапити в зону ураження під час вибухів. Там живе близько 20 тисяч людей. Цікаво, що рік тому на Чернігівщині влаштовували навчання на випадок надзвичайної ситуації. Тоді тренувалися евакуювати населення з 16-кілометрової зони. Вибухи на складах у Ічні – це не перший випадок надзвичайних подій на арсеналах ЗСУ. Торік у вересні сталася пожежа на військовій базі у Калинівці на Вінниччині. Тоді постраждали дві людини. На півроку раніше, у березні, здетонували снаряди у сховищі у Балаклії на Харківщині. Тоді поранень зазнали 5 людей. Загинуло 2 жінки, були пошкоджені понад 300 будинків. На Запоріжжі арсеналу Новобогданівці горів тричі. У 2004 році внаслідок займання рвонуло майже 90 тисяч боєприпасів. Зокрема, для систем «Град», «Смерч» та «Ураган». Тоді потерпілих не було. А у 2005-му через вибухи поранені були 5 людей. Ще одна потужна пожежа сталася на Харківщині у 2008 році. Там загорівся арсенал у місті Лозова. Детонація снарядів тривала понад 15 днів. Усіх жителів у радіусі 3 кілометрів евакуювали. На сході троє військових поранені попередньої доби. Російські окупанти 36 разів обстрілювали позиції об'єднаних сил на Донбасі. З потужних мінометів ворог бив по околицях Кримського та Луганського. Із зенітної установки противник атакував оборонців Широкиного, а з БМП гатив по оборонцях Троїцького і Водяного. Українці-армійці вели вогонь у відповідь. За даними розвідки, 5 бойовиків знищено. На Донеччині нацгвардійці запобігли диверсії. У селі Новоселівка Друга у підвалі одного з будинків вони знайшли вибуховий пристрій. Зловмисники приєднали його до вимикача світла, щоб той, хто його увімкне, підірветься на фугасі. Вибухівку знешкодили, диверсантів розшукує поліція. «Укроборонпром» з початку цього року передав ЗСУ понад 3,5 тисячі одиниць озброєння та військової техніки. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Більшість устаткування нове і модернізовано. Це бронетанкова, морська авіаційна техніка, ракетно-артилерійське озброєння, новітні піхотно-вогнімети, системи ПВО, радіоелектронної боротьби та зв'язку. Ці зразки представлять на міжнародній виставці «Зброя та безпека», яка відкривається сьогодні у Києві.
Українського політв'язня Олега Сенцова – проблеми зі здоров'ям. Хворі печінка, серце, нирки та шлунок. Про це заявив адвокат ув'язненого Дмитро Дінзе. За його словами, наразі невідомо, чи зможе бранець успішно вийти з голодування. Це з'ясують за кілька днів після діагностики, зазначив захисник. Нагадаю, Олег Сенцов голодував у російській тюрмі 145 днів і втратив близько 20 кілограмів. ФСБ затримала українського режисера у Криму навесні 2014 року. Його засудило до 20 років ув'язнення за сфабрикованим обвинуваченням в організації терактів. Черговий спалах кору на Прикарпатті. У селі Петранка занедужали майже чверть учнів. Школу закрили на карантин. Звідти репортаж наших кореспондентів. Школу в селі Петранка через спалах кору закрили ще минулого тижня. Заняття скасували до 16 жовтня. Я, наприклад, маю дані, що 1 жовтня не було 30 дітей, 2 жовтня – 33. Сьогодні з діагнозом кір в селі вже понад півсотні дітей, кажуть у місцевій амбулаторії. 6 ушпитали, решта лікуються вдома. У них легка форма. Свіжих випадків зараз на даний час поки що немає. Може воно, я знаю, так воно не може теж раптово закінчитися, що може ще поодинокі якісь будуть випадки, але, слава Богу, вже нема такого масовості, як було дотепер. Чому так багато хворих у селі? Медики амбулаторії пояснити не можуть. Кажуть, серед інфікованих майже 90% щеплені проти кору. Може, десь було порушення холодового режиму. У нас не було, бо, виходить, ми у районі. У рейлікарні до півгодини ми з району привозимо вакцину сюди і ставимо в холодильник. Але є такі моменти, от світла, інколи нема, що я врез дзвоню, то розсварююся, бо сутку нема світла, бо там якісь є чи поломки, чи що. Я їм наголошую, що вакцина дорога, хто буде платити. У районному інфекційному відділенні наплив хворих. Окрім дітей, з діагнозом кір лежить і вагітна жінка. Лікарі щодо стану інфікованих небагатослівні. Дізнавшись про приїзд знімальної групи, заступник головного лікаря зачинився в кабінеті. Коли ж ми з ним таки зустрілися, замість пояснень отримали звинувачення. Ви менше викидали в ефір того, що діти, що вакцини недобрі, було б набагато інша ситуація. Ні, пане, я вас перепрошую, ви заступник головного лікаря. Я хочу вас коментар, скільки в районі захворіло дітей. В районі скільки захворіло? Так, в районі. Чи конкретно ви хочете, скільки в Петранці захворіло? Ні, мені цікаво, що в районі. В Петранці скільки захворіло, я вже знаю. В районі поодинокі випадки. Причини спалаху кору в Петранківській школі з'ясовує комісія Мінохорони здоров'я. Що вивчає комісія? Що з'ясовує? Чому діти захворіли? Тому всі, які вони ховаються. Та не ховаються вони. Вони вивчають ситуацію, бо ситуації різні є. І чому захворіли? Не можу вам сказати. За останніми даними Івано-Франківського лабораторного центру, інфекція стрімко шириться по всьому регіону. За останній тиждень зафіксовано понад 80 випадків. Жанна Дучек, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. До 37 людей зросла кількість отруєних на Хмельниччині. Кишкова інфекція вклала на лікарняні ліжка 30 вихованців дитсадка та ще 7 дорослих. Що стало причиною, дізнавалися наші кореспонденти. Інфекційне відділення в місті Нетішин переповнене. Щодня сюди прибувають нові пацієнти. Всі дітки поступали, і дорослі, власне, поступали з середньої ступені важкості. Висока температура всіх, без винятку фебрильна температура, всіх практично біль в животі. Ксенія з донечкою в лікарні вже 5-й день. Жінка каже про те, що дитині стало зле, дізналася від вихователів. Позвонили, сказали забрати дитину, тому що у неї дуже болить живот, що сказали, що вона плачет від болі, і температура була 37,4 або 37,5. Перші симптоми у хворих з'явилися 4 жовтня. Тоді до лікарні потрапили вихователь і 3 дітей. Наступного дня ще 18. На сьогодні ушпиталені 30 малюків від 3 до 6 років і 7 дорослих. В одних вже майже задовільний стан, в другій середньої важкості, але все одно є покращення. Самопочуття малюків погіршилося після обіду в дитячому садку «Райдуга». Одразу після спалаху інфекції заклад зачинили до 22 жовтня. Акцент 2 лабораторій найбільш був на працівників харчоблоку. Забрано продукти харчування, забрана вода для дослідження. Проведено також, взято понад 120 було змивів з посуду, з меблів, з одягу. Держспоживслужба має зауваження до роботи закладу.
Результати проведеної перевірки встановили порушення вимог законодавства у сфері безпечності та окремих показників якості харчових продуктів. Не на всі продукти були супроводжуючі документи, тобто товаро-транспортні накладні. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом порушення санітарних норм. За попередніми висновками фахівців, у зібраних зразках виявили сальмонеллу. За даними бактеріологічної лабораторії медичної частини, у 17 хворих дітей виявили сальмонеллу ентерітідіс. А от як інфекція потрапила в дитсадок, ще встановлюють. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Хмельницька область. Напередодні поліцейські почали тестувати нові прилади вимірювання швидкості – Трукам. Радари з режимом відеофіксації встановили на аварійно небезпечних ділянках. Як показали себе система в перший день роботи, поцікавилася Анастасія Старовойт. Понад тиждень в Україні діє нова система штрафів за недотримання правил дорожнього руху. Карати водіїв обіцяють грошима, а доводити причетність до порушення – спеціальними приладами вимірювання швидкості – трукамами. Пристрій буде використовуватися виключно за наявності попереджувального знаку про те, що ведеться фото-відеофіксація правопорушень. Даний пристрій буде використовуватися поряд з службовим транспортним засобом, який буде стояти з увімкненими маячками. Американське диво техніки Трукам для України не новинка. 6 років тому цим радаром уже користувалися працівники ДАІ. Тих, хто ганяє на трасі, тоді виявляли легко. За допомогою лазерного променю прилад виділяє порушника в загальному потоці за 1200 метрів. Пройшовши відповідну перевірку та сертифікацію, Трукам знову в руках поліцейських. Прицілюється. Фіксуєте автомобіль, зажимаєте гашетку і ведеться автомобіль до характерного звуку. Якщо це було порушення швидкісного режиму, відеоматеріал зберігається на приладі. Прилад має шифрування, редагувати цей матеріал неможливо. Заміряти, зупинити і попередити. До наступного понеділка система працює в пілотному режимі, а отже поки що без покарань. Далі водіям виписуватимуть штрафи. За перевищення швидкості на 20 кілометрів – 255 гривень, а більш ніж на 50 – 510. Якщо будуть виконувати ці водії закони, то буде набагато легше рухатися по дорогам. І якби ще були і дороги в належному стані, то було б зовсім комфортно і безпечно. Більшість радарів працюватиме на міжміських трасах у столиці, зокрема на проспектах Бажана та Перемоги. Точне місце розташування Трукама не здатен визначити жоден з наявних антирадарів. Але й ми нових приладів у патрульних поки що не помітили. Коли ви будете працювати з Трукамом? Можливо, пізніше. Ну, наскільки пізніше? Ну, я не можу вам сказати. Уже за тиждень система запрацює повноцінно. Список трас із контролем швидкісного режиму вже є у загальному доступі на сайті Нацполіції. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Новини, телеканал Інтер. Російська розвідка провела серію кібернападів проти Латвії. Про це заявляє Бюро захисту Конституції країни. Атаки переважно були спрямовані проти державних органів, зокрема в оборонному секторі. Також під час під приціл хакерів потрапили приватні підприємства та медіа. Їм надсилали електронні листи з програмою «Шпигуном». Вірус проникав у інформаційні системи і дозволяв зловмисникам безперешкодно завантажувати дані, передусім листування та документи. На Флориду насувається потужний тропічний шторм «Майкл». Він прямує від берегів Мексики та Куби до Мексиканської затоки. Швидкість вітру в урагані сягає 120 км за годину. Наразі він отримав першу категорію, однак очікується посилення до третьої. Можливі руйнування будівель та повені. У штаті оголосили надзвичайний стан. Влада привела американську нацгвардію в бойову готовність. У Страсбурзі напередодні стартувала осіння сесія ПАРЄ. Цього разу асамблея зосередить увагу на внутрішніх проблемах. Зокрема, депутати обговорять певні регламентні зміни. Як це стосується України, розповість Ірина Іванова. Санкції проти Росії за анексію Криму та агресію на Донбасі розсварили Раду Європи. Відколи депутатів РФ позбавили права голосу та можливості бути обраними на керівні посади, делегати припинили брати участь у роботі ПАРЄ. При цьому Росія залишилася в Комітеті міністрів. Рада Європи, як міжнародна організація, об'єднує 47 держав. ПАРЄ – один із ключових її органів. Простою мовою – це парламент. Тоді як роль Кабміну виконує Комітет міністрів. Саме він, за словами делегатів, наполягає на повноцінній присутності всіх країн-членів обох цих інституцій.
фракціях. Цього тижня асамблея розгляне доповідь, у разі ухвалення якої відновиться право голосу всіх без винятку країн під час обрання ключових посад у Раді Європи. У тексті жодного слова про Росію. Проте нове впровадження стосуватиметься і РФ, якщо вона наступного року подасть заявку на участь у ПАРЄ. Це репортер лише з єдиною метою, щоб повернути Росію, а підстав її повертати, допоки немає жодних з її боку якихось виконань, хоч якихось резолюцій і вимог парламентської асамблеї, немає. Тому сьогодні від різних представників, до речі, дуже різних делегацій, різних країн звучала одна і та ж сама думка. Ми, вибачте, не на базарі, ми цінностями не торгуємо. У кулуарах говорять про потужне російське лобі, а також про потребу в російському фінансуванні. Торік Москва урізала свої внески, а це близько 30 мільйонів євро на рік. Та прихильники підготовленої доповіді тлумачать її інакше. Єдине, що змінюється зараз, це те, що не можна буде забрати право голосу під час виборів кандидатів на ключові позиції в Раді Європи. Ми не можемо заборонити, наприклад, Україні, Нідерландам, Данії чи Росії брати участь у такому голосуванні. Це понад наші повноваження, і це вже на совісті Росії – представляти своїх делегатів чи ні. Чим загрожує Росія всій Європі, на спеціальному круглому столі в рамках сесії нагадав російський журналіст Аркадій Бабченко. Російська Федерація не самое большое зло в этом мире, наверное, да, я не спорю. Есть Северная Корея, есть ИГИЛ, есть еще несколько режимов, которые могут дать фору в плане авторитаризма и диктаторства Владимиру Путину. Но Российская Федерация единственная страна, которая с этими методами лезет через границу к своим соседям и пытается убивать людей в других странах и захватывать территории в других странах. Дебати про внесення регламентних змін планують провести сьогодні. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Берегова охорона Марокко врятувала понад 600 мігрантів, які намагалися дістатися Іспанії. За два дні нарахували 31 човен з біженцями з Африки та Близького Сходу. Човни, на яких плили нелегали, були у поганому стані і майже одразу почали тонути. Іспанія залишається улюбленим пунктом призначення серед шукачів притулку. З початку року в Україну прибули понад 38 тисяч осіб. Від навали мігрантів потерпають грецькі Салоніки. Біженці незаконно перетинають сухопутний кордон з Туреччиною. Місто фактично перетворилося на імпровізований табір для нелегалів. Багато з них прямують одразу до головного поліцейського відділку Салоніків, де чекають на формальний арешт. Адже він дає змогу почати процес пошуку притулку у Греції. Станцював як Мей. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер перед початком промови в Брюсселі зробив кілька танцювальних па. Чекав, доки закінчиться музика. Це нагадало вже знаменитий виступ британської прем'єрки Терези Мей, яка на з'їзді своєї партії підтанцьовувала під пісню «Абби Dancing Queen». І рухи дехто порівняв з рухами робота. Представник Юнкера запевнив, це не була пародія, а сам голова Єврокомісії неабияк поважає британського прем'єра. Такі новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 12:00. Тоді побачимося. Приємного ранку.